Добрий день, дорогі друзі! Я радий всіх вітати на виставці «Енергетика в промисловості». Це велика платформа, на якій спілкуються бізнеси, держава та наше суспільство заради нашого майбутнього. Ми робимо все можливе, щоб електрика була в кожній домівці, в кожному бізнесі, на кожному підприємстві. Надійна, доступна та безпечна. Ми зараз вже інвестуємо в навчання наших студентів. Ми інвестуємо в вищі та середні навчальні заклади, передаємо обладнання для того, щоб вже сьогодні наші діти, нові спеціалісти, навчалися на найновішому обладнанні, щоб були готові застосовувати найсучасніші технології в нашому та майбутньому житті. Я відповідальна за продажі сервісних послуг на території України. Ми маємо дві сертифіковані сервісні лабораторії у Києві та у Львові. Найпопулярніша наразі наша послуга – це вимірювання якості електромережі. За результатами вимірювання ми надаємо рекомендації щодо усунення негативних факторів, які впливають на мережу підприємства. Сьогодні на нашому стенді представлені інноваційні рішення для забезпечення безперебійного живлення, що є дуже актуальним в сьогоденні. Зараз ви тут можете побачити мікроцод, в якому використовується ДБЖ з літієвими батареями, що займає дуже мало місця. Ми рекомендуємо дані ДБЖ, дані мікроцоди використовувати для малих та середніх підприємств. Також сьогодні на нашому стенді представлена новинка – джерело безперебійного живлення для промисловості, яке допоможе захистити системи автоматизації від стрибків напруги та пропадання живлення. Schneider Electric пропонує багато сучасних рішень для організації робочого простору, а також забезпечення автономності. Наприклад, це ДБЖ, це автономні ліхтарі, які можуть бути заряджатися від сонячних панелей, різні системи підключення та заряджання. Безпровідна зарядка для будь-яких пристроїв, USB-розетки, які вмонтовуються в стіл, колони, які можуть бути вмонтовані в стіл для зручності використання. Ми пропонуємо електроустановчі вироби Merit & Delight. Ми пропонуємо щитове обладнання Resi 9MP і модульне обладнання Resi 9, яке ми використовуємо в офісах та в побуті. Нашу останню новинку – це розподільчі щити Easy 9 EU, які виготовляються на заводі в Італії. Пропоную подивитись новинку цього року – електроустановчі вироби серії Siedna Design та Siedna Elements. І нарешті! Презентую вам нові щити PrismaSet S та XS, в які можна встановити автоматичні вимикачі NSXM до 160 ампер. Наші продукти представлені та активно продаються на найкращих торгових онлайн-площадках України. Наші партнери, незважаючи ні на що, показують щороку стрімке зростання. Ми повністю супроводжуємо партнера в його цифровій діджиталізації бізнесу та надаємо всю технічну інформацію по продуктам для наповнення сайту та вигідні конкурентні комерційні умови. За електронною комерцією майбутнє. Пишіть на нашу службу підтримки та долучайтесь до нашої програми авторизованого партнера інтернет-магазину. У портфелі компанії Schneider Electric є різні серії електрофурнітури, за допомогою якої ви можете димувати освітлення у вашій оселі чи приміщенні. Презентуємо вам
серію перетворюючих частоти та інтерфейсів серія Easy для промислової автоматизації. Це найпростіше та найнадійніше рішення для вашої автоматизації. На цьому стенді представлені найбільш сучасні та функціональні рішення з промислової автоматизації компанії Schneider Electric. Це перетворюючі частоти Altivar Process для найвимогливіших, вибагливіших механізмів та контролери Modicon 580 для найбільш вимогливих, найбільш надійних завдань вашої автоматизації. Радий представити контролер, який дозволить вам зробити автоматизовану, сучасну смарт-підстанцію, трансформаторну підстанцію, яка безпосередньо знаходиться на боці споживача. В даному стенді ви бачите контролер, який здатен керувати приєднанням, який здатен видавати інформацію щодо коротких замикань, виявляти, де сталося пошкодження та будувати систему технічного обліку. Контролер дозволяє повністю керувати приєднанням. Це комірка RM6, яка якраз і працює з даним контролером. Контролер забезпечує повну автоматизацію, передачу даних. Ви можете на базі цих пристроїв повністю будувати систему автоматизації та покращувати показники якості електроенергії. Контролер називається T300. Панел-сервер – це концентратор, який слугує для зберігання, збору і візуалізації інформації про вашу енергетичну мережу. За допомогою цього пристрою ви можете під'єднуватись до веб-сторінки і дивитися показники вашої електричної мережі в реальному часі. А також за допомогою зберігаємої інформації ви можете робити графіки і аналізувати споживання в своїй електричній мережі. Також це рішення дає змогу отримувати сповіщення про перевищення певних показників вашої електричної мережі. Пристрій Acti9 Active сповіщує вас про виникнення небезпеки. А саме, сповіщення про дугове замикання, замикання на землю, над струму та струму перевантаження. Ви можете бачити причину спрацювання. Також за допомогою цього пристрою ви можете моніторити вольт-амперні характеристики, бачити передану потужність, напругу, струм та багато чого іншого. Ви можете налаштувати його на ваш алгоритм роботи та підстроювати його під свій режим. В даному випадку я хочу вам продемонструвати рішення для ефективного керування двигуном. Тезіс – це така лінійка, яка дозволяє захистити надійно ваш двигун. На даному стенді ви можете побачити контактори, теплові реле, автомати захисту двигуна і інші новинки компанії Schneider. Якщо більш конкретно, можемо розглянути ось нещодавню новинку контактор Тезіс Гіга, в якого є функція самодіагностики. Така самодіагностика дозволяє замінити силову частину контактора, коли вона виходить з ладу. Тобто протягом деякого періоду контактор працює, і коли вже силова частина зносилася, лампочка загорається, свідчить про те, що силову частину контактора слід замінити. На даному стенді ви бачите рішення для систем розподілу електроенергії низької напруги, а саме автоматичні вимикачі серії Compact NSX. Це автоматичні вимикачі, які розраховані на струми до 630 ампер. Бачимо, що такий автоматичний вимикач може комбінуватися різними типами розщіплювачів. Наприклад, є MicroLogic електронного типу версії 6, є термомагнітний розщіплювач, більш спрощена версія, але тим не менше також надійно відпрацьовує.